Всім привіт! У деяких місцях ще крига є. Але це ненадовго, тому що навіть уже джмелі прокинулись. Треба перевірити, можливо, і у нас вже матки прокинулись у будиночках. Дуже гарний час і погода. Наші джмелі-матки зимують у таких будиночках. Їхні родини не переживають зиму. Переживають зиму лише одні матки. Одна з яких зимує ось в цьому будиночку. Зараз ми подивимось, як у неї справи. Ось вона, красуня. Схоже, вона вже прокинулась і почала ворушитись. На перший погляд, з нею все добре. Не будемо їй зараз заважати відпочивати, тому що коли буде потепління, вона набереться сил і вилетить з будиночка. Я надіюсь, що тут вона і розпочне виховувати своє потомство. Нехай їй щастить! До зустрічі! Нас чекає ще багато подорожей та експериментів.